Так само і ми, зібрані воєдино Святим Духом, прямуємо до Божого дому на зустріч з Господом. Ми знаходимо і пізнаємо Його при ламанні хліба. Ми смиренно благаємо Тебе, благоволи, благослови, благословити свічки і прийми благання свого народу, який зібрався, щоб нести їх для Твоєї слави. Чини, що прямуючи дорогою чеснот, Твій народ дійшов до вічного світла. Через Христа, Господа нашого. Що діти стали спільниками крові і тіла, то Ісус подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником у тому, що відноситься до Бога. Слово Боже. Виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа, назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. Бог, мабуть, тішиться сьогодні нами, тут присутніми, тому що має перед собою, перед своїм обличчям найпрекрасніший вітраж. Бо кожен з нас і кожна з нас представляє якусь харизму. Харизму не тільки згромадження, ордену, духовності, які ми є уформовані, в якій живемо і служимо Богові, але також і кожен з нас має свої особисті дари, якими вносить до церкви неймовірне багатство. І думаю, що за це Богові прослава, що Бог тішиться нами, хоча ми є слабими, грішними, недостойними, але все ж таки ми є Його дітьми. Тому і ми сьогодні є тут. Боже, сопричасті з усіма богопосвяченими особами цілого світу, присутності наших пастирів і Божого народу, встаємо сьогодні перед Твоїм ликом, щоб відновити наші обітниці до вічної чистоти, добровільної вбогості та цілковитого послуху. Всемогутній Боже, прийми нашу відданість Тобі, за заступництвом Пресвятої Богородиці, надійної провідниці. Зміцни нас своєю благодаттю, щоб ми через наше посвячення
свідчили про Ісуса перемінним життям і ставалися явною ознакою Твоєї присутності в світі. Амінь. Молімося за усіх богопосвячених осіб, котрі відновлюють сьогодні свої обітниці, щоб радість для служіння завжди черпали з міцних відносин з Христом, а для інших були прикладом вірності та жертовності. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже. Тож, освятий ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Так само після вечері взяв чашу і знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.